Сьогодні п'ятниця, 9 жовтня, 590-й день анексії Криму. На АТР «Час новин», в ефірі Заман. У Криму тривають обшуки в будинках кримських татар. Вранці село Платінне Бахчисарайського району оточили поліціянти і спецпризначенці. Очевидці кажуть, проводили обшуки в будинках, при цьому показували орієнтування на Бекіра Небієва. Він підозрюється у вбивстві 2 медиків на станції швидкої допомоги в Сімферополі. Спецпризначенці перевіряли горища, підвали і сараї в пошуках підозрюваного. За словами місцевих мешканців, силовики переважно заходили в будинки кримських татар. У результаті обшуку 9 людей затримали. Їх відвезли в слідчий комітет в Сімферополі. Там цікавилися, чи давно вони знайомі з Бекіром Небієвим. Взяли відбитки пальців та аналіз сечі. Згодом усіх відпустили. У наступних випусках «Заман» ми розповімо більше. Крим не повернути у склад України без кримських татар. Про це заявив міністр інформаційної політики України Юрій Стець на зустрічі з надзвичайним повноважним послом Туреччини в Україні Йонетем Джантезела. За його словами, відомство робить все для залучення корінного народу Криму в інформаційний простір України. У Криму безхатченки поселилися у дворі школи. Люди без певного місця проживання обжилися на території 8-ї міської школи. За словами місцевих мешканців, паркан, який огороджує школу, повністю зруйнований. Тому на територію навчального закладу проникають люди, що не мають до нього ніякого відношення. Докладніше про цю ситуацію ми розповімо наступного тижня. Росія вдвічі збільшила набір призовників з Криму. Прес-служба Південного військового округу повідомила, в ході осіннього призову з Криму планується відправити на проходження військової служби близько 1000 громадян призовного віку, що в 2 рази перевищує показники весняного призову. Осіння призовна кампанія стартувала в Росії з 1 жовтня, передає Інтерфакс. Громадянська блокада Криму триває. Сьогодні вже 20-й день акції. На 3 адміністративних пунктах пропуску ситуація спокійна. Докладніше розповість Алім Абдулхаїров. Монтаж лінії електропередач Мелітополь-Джанкой розпочався сьогодні вранці. Дроти лежать на землі. Аварійна служба замінила одну опору. Про це дізналися активісти громадянської блокади Криму та громадські організації. Запевняють, проти постачання електроенергії. Так як магістральна лінія постачає електроенергію до Криму. Вот общественность, которая изъявила желание прибыть на место. Вот что мы можем сделать? Мы не можем. Прекратите пока работу. Пока останавливается перекур. Не нужны эти работы в связи с тем, что восстанавливать линию не нужно, пока Крым оккупирован. Ну, это общественная позиция, причем большинства общественных организаций, которые также непосредственное участие принимают в гражданской блокаде Крыма. Звучало и то, что мы будем проводить энергетическую блокаду, а здесь раз так получилось, то нам не нужно никаких делать дополнительных действий. Ну что ж, раз провода лежат, значит, мы приехали для того, чтобы, видимо, сам Господь так распорядился, что пора начинать и заниматься этим вопросом. Співробітники аварійної служби обурені. Кажуть, працюють вже 5 днів. Сказали работать, я работаю. Это наша работа. А то уже политика. Мы туда не лезем. Мы делаем свою работу. Это очень плохо. А что, а мы сколько тут жить, что ли, будем или что? У нас тоже дома семьи, все как положено, а мы тут сидим. Як кажуть активісти громадянської блокади Криму, вже розгортають намети на місці демонтажних робіт. Незабаром організують чергування. Алім Абдулхаїров, Гульсум Халілова, Олег Казикін, Іслам Пінка, Заман, АТР. Американці стверджують, що російські ракети впали в Ірані. Телеканал CNN повідомляє, ракети, випущені з кораблів Каспійської флотилії, розбилися на території Ірану. Згідно з даними американської розвідки, як мінімум 4 ракети в момент, коли летіли у Сирію, розбилися на території Ірану. Джерело в Міністерстві оборони Ірану цю інформацію спростував і назвав її актом психологічної війни, повідомляє видання «Спутник».
Євросоюз зніме санкції з Білорусі і Лукашенка. Це планується зробити через 4 місяці після виборів президента Білорусі, які відбудуться цієї неділі. Зокрема, Reuters повідомляє, що таким чином Євроньюз відреагує на звільнення політв'язнів в країні і миротворчу позицію Олександра Лукашенка щодо конфлікту в Україні. Лукашенко, якого називають останнім європейським диктатором, балотуватиметься на свій пост на свій вже 5-й термін. Він обіймає посаду президента з 1994 року. Нобелівську премію миру 2015 отримав Туніський національний діалоговий квартет. Цьогоріч грошовий приз становить трохи менше $1 мільйона. Премію присудили за вирішальний внесок у розбудову плюралістичної демократії після жасминової революції в Тунісі у 2011 році. Цьогоріч на Нобелівську премію миру претендували 276 кандидатів, серед яких була і канцлер Німеччини Ангела Меркель. Саме їй пророчили перемогу. А також папа Римський Франциск і колишній спецслужбовець США Едвард Сноуден. Квартет здійснював роль посередника і був рішучою силою для просування мирного, демократичного розвитку Тунісу завдяки великому моральному авторитету. Мешканці Москви обговорюють перспективи військової операції Росії в Сирії. Те, що Сирія обернеться новим Афганістаном, росіян не лякає. Думкою мешканців Білокам'яної цікавилося видання «Настоящее время». Я даже приветствую все действия Путина. Но там же все-таки наши военнослужащие. Ну, я думаю, что все будет нормально. Наверное. Вы надеетесь просто? Или я чем? уверена в этом. Но это же опасно, это война, там воюют, стреляют. Ну и что? Видимо, у нас наши руководители, наверное, думают и соображают, что делают. Путину мы все доверяем. Не думаю. Я за Путина. Боимся. Очень боимся. И вообще войны боимся. А вы при этом не считаете, что надо поддерживать как-то вот официального президента сирийского Асада? Сирийского? Да. Я его вообще не знаю. Нет, не боюсь. Наша боевая техника лучшая в мире, а мужики его. Сейчас тут происходит тоже эйфория по Путину. А реально, чем это все грозит стране, я не знаю. Росіянам не до вподоби чеченський фонтан Рамзана Кадирова за 60 мільярдів рублів. Один з найбільших світломузичних фонтанів у світі днями з'явився у Грозному. Придбання президента Чечні обурило громадян Росії. У соціальних мережах прокотилася хвиля критики таких витрат в розпал економічної кризи. Зокрема, з'явився мем з таким написом: «У Грозному відкрили найбільший у світі фонтан, з якого б'ють пенсії росіян». Сьогодні російському опозиціонерові Борису Немцову виповнилося б 56 років. Його дочка Жанна Немцова організовує концерт пам'яті у Швейцарії. Це той концерт, який російська влада не дозволила провести в Москві на 40 днів з дня вбивства політика. Очікується, що у ньому візьме участь український гурт «Океан Ельзи». Також на Троєкуровському цвинтарі сьогодні на могилі політика відкрили пам'ятник. Відбулися заходи з вшанування його пам'яті. Бориса Німцова застрелили цьогоріч у лютому на Великому Москворецькому мосту біля Кремля. По цій справі затримані 5 чеченців. За однією з версій слідства, мотивом злочину могли стати різкі висловлювання політика з приводу ісламу. Проте соратники та родичі політика вважають вбивство політичним. Я уверен в том, что в России когда-нибудь в недалеком будущем все будет по-человечески, все будет так, как мечтал Борис, за что он боролся, за что он отдал свою жизнь. 75-річний ювілей сьогодні мав відзначити легендарний британський співак Джон Леннон. На честь його дня народження кілька тисяч американців зібралися у Центральному парку Нью-Йорка. Неподалік від нього мешкав Леннон. Там і влаштували грандіозний флешмоб. У заході брала участь і вдова Леннона Йоко Оно. Вона разом з шанувальниками її чоловіка заспівала композицію Леннона «Give Peace a Chance».
Один із засновників легендарної рок-групи The Beatles Джона Леннона застрелили в під'їзді свого дома 35 років тому. Перед человечеством на планете Земля была поставлена важная задача – сделать так, чтобы Вселенная стала лучше. И это потрясающе. Мне очень приятно это осознавать, и я хотела этой информацией с вами поделиться. То, что вы сегодня здесь собрались – это лучший подарок Джону на день рождения. Вона була директоркою української школи в Євпаторії. Тепер в Криму на неї завели кримінальне впровадження. Ольга Тимошенко після анексії Криму деякий час ще працювала на півострові. Згодом через задушливий російський режим була змушена переїхати до Києва. Історія патріотки незалежної, яка у Криму тепер злочинниця, у нашому сюжеті. Хіба це можна забути? Завжди. Якась така дивна річ, коли час проходить і, здається, ти мав би забути, а якісь деталі загострюються все більше і більше. Деталі анексії зі сльозами на очах згадує Ольга Тимошенко. В Криму була директором української школи. Каже, ще до так званого референдуму козаки вривалися в школу і знищували все українське. Все це нібито страшний сон. Під'їхали ці козаки-самооборонці, побачили прапор України в холі школи, почали його, що це таке, там рвати, шматувати. І діти кинулися на допомогу вчительці, яка намагалася захистити прапор. Я думала, що це буде великий відгомін у місті. Але ні, настала тимчасова тиша. Після референдуму школа стала центром зла. Всі вороги Росії нібито зібралися разом. Це директор, вчителі, учні та їхні батьки. А потім відгуки зрадників почалися в рідній школі. Зізнається, не очікувала. Я не могла збагнути, що відбувається, коли моя вчителька казала, вчителька географії, людина з вищою освітою, вона казала про те, що нам Путін за Севастополь буде стільки платити денег за флот, що ми просто будемо лежати всі на дивані і нічого не робити. Жартують вчителі, кажуть, це в нас така зарплата за зраду, це доплата за зраду. Проти неї відкрили кримінальну справу. Нібито вона збиралася організувати теракт. Наразі вона не може потрапити до Криму, але зв'язок зі своїми учнями підтримує. Вони вчаться як на півострові, так і за кордоном. Як твоє навчання? Добре, тільки почалося цей тиждень. А так до цього просто тут була. Ви в Крим їздили хоч цього року чи ні? Їздили. Що там влітку в Криму? Так. Ліля Зенедін, Ельвіна Сідбулаєва, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Керченська переправа може знову встати. У період з 12 по 14 жовтня Керченська паромна переправа може призупинити роботу через негоду. Морська дирекція повідомляє, у ці дні в акваторії Керченської протоки прогнозується погіршення погоди, можливі пориви вітру до 21 метра в секунду. Наразі це все на цей час. Не пропустіть Заман о 19:30. Нехай щастить.